Вітання, дівчата, з магазину пряжі Рукодільна лавка Ярн. Сьогодні вам покажу свій улюблений варіант з'єднювання ниточок, так, щоб цього було незамітно. Я в'яжу сведер павутинку із мохеру на шовку від Ланагато. Потрібно додати уже третій моточок. І ниточку я залишаю все ж таки із довгим кінцем. І роблю начебто з неї ось таку петлю. У цю петлю ми протягуємо нитку уже з потрібного цілого мотка. Ось так. Знову ж таки робимо довшими кінчики нитки. Залишаємо нитку довшою за спиці. Ось. І як це, власне, у нас відбувається? У нас зараз дві нитки, і ми почергово в'яжемо за першу і за задню. І в нас все ж таки на спиці лишається одна нитка. Зовнішню сторону. Ось. Ось таким варіантом ми з'єднали. Чуть-чуть підтягнемо закінчення, обрізаємо. Дякую, дівчата, за перегляд. Не забувайте підписатись, поставити лайк та побачимось в наступних відео.